Станчик стоїть. Це російські війська, піхотинці. Зараз по цій цілі будемо працювати. У нас сітка натягнута. Тут видно окопи, позиції. Я передаю її координати. Там техніка, да. Там щось цікаве стоїть. Або штабна машина, або може радіолекційна машина. Стріляйте по готовності. Плюс. Є розрив. По дальності ок треба правіше брати метрів на 50. О, перельот. Перельотик. Перельот. О. О, щось підпалили. Щось підпалили. Ти я знімаю? Знімаєш? Угу. That's the sound of Russian artillery firing nearby. It is not clear what they are trying to target, but they're hitting the forest that is behind us. Moments later, it's clear we are the target. Вони думають, що ми десь там можемо коригувати або де. Це вгадайка. Врубили реп. Вижу. Спутники ушли в ноль. Вони що, поняли щось?